зможеш, якщо зміг я. У Хмельницькому для дітей з серцево-судинними захворюваннями та цукровим діабетом провели веселі старти та змагання з дартсу. Діти, які не виступають на соревнованиях в городських, в обласних змаганнях, просто вони у себе тут займаються, але таких соревновательних у них немає. Тому проводимо такі діти-сироти, многодетні, інтернати серед них. І найголовніше, щоб привлечь їх займатися фізкультурою та спортом. Веселі, щасливі, сміливі та позитивні. Ці чотири команди вправлялися у баскетболі, хокеї, футболі та інших видах спорту. Також визначили переможців у дартсі. Діти дуже з задоволенням до цього відносяться, їм це подобається і це їм створює позитивний настрій. Тому ми дуже раді долучатися до ось цих акцій, які проходять постійно щорічно в нашій школі. В них спільні інтереси, дітки об'єднуються за спільними інтересами і вони отримують насолоду від цього. Не приховують задоволення і самі дітки. Комусь то забава, для когось боротьба, а хтось прагне нагороди. Очікую змагань, то що виграє найкращий і пусть переможе, чесно. Спортом займатися дуже хорошо, не будеш хворіти і я очікую подарунка. Веселого заряду, добре позайматися спортом. Багато ігор, як я дівчина спортивна, то я хочу, щоб було багато ігор. Хоча переможці відомі, та без подарунків не залишився жоден учасник. М'ячі, футболки, чашки та браслети. Спорт для всіх подумав, аби кожна дитина отримала свою нагороду. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».